От стосовно вибуху, там був вий до небес і ця істерика, і формулювали так, що це була оця атака на Бердянськ, аеродрому Бердянську окупованої Луганську, ледь не найсильніша, найжахливіша для них з початку війни, тому що були там ураження, я так розумію, в техніці багато втратили, про особовий склад я не знаю, і це лише зробили що? 3 ракети туди і 2 туди, 5 загалом. Якщо ми говоримо, ми не знаємо, яка кількість АТЕКМС, різні цифри 10, 20, 80, я бачила навіть такі цифри, але це друга за номенклатурою після Хаймарсу зброя, яка може, ну не те, що переломити, але серйозно допомогти, я так розумію, ЗСУ. Вона серйозно вплине на хід бойових дій. Все буде залежати від кількості наданих нам ракет, від можливостей наших, які нам створює, на жаль, наші партнери, а не ми самі. От в цьому, на жаль. От. А так подякаємо за те, що вони надали. Вони здивовані тим, що, ще раз наголошую, такої потужності зброї у нас ще не було. І якщо це груповий ракетний удар, ну, 900, майже 3 тисячі елементів, 3 тисячі боєприпасів вибухнули майже одночасно на площі цього аеродрому. Для них це був дійсно шок.